А от тему про борги населення перед «Укренергом» ми продовжимо обговорювати з нашою наступною гостею. Долучаємо до ефіру Світлану Грінчук, заступницю міністра енергетики України. Я вас вітаю. Слава Україні! Доброго вечора. Героям слава! І перш за все, чому скасували мораторій? Адже війна ще триває, економічна ситуація в країні досить складна. От щойно ми говорили з очільником Харкова, і він каже, що дуже сутужно для жителів Харкова сплачувати за комірне вчасно. Так, це дійсно було непросте рішення уряду. Як ви пам'ятаєте, 5 березня 2022 року, на самому початку повномасштабного вторгнення, для того, щоб підтримати населення України, коли ситуація була абсолютно незрозумілою, як будуть розвиватися події, яких ушкоджень і які території будуть окуповані, було запроваджено мораторій на нарахування штрафів за несплачену електроенергію і на відключення у разі несплати. Цей мораторій діяв до кінця грудня 2023 року, тобто майже 2 роки. І, на жаль, ми вже побачили таку тенденцію, коли споживачі почали зловживати цією можливістю. Тобто сама заборона на відключення, вона ж не означала, що не потрібно платити за електроенергію, адже це послуга, для постачання якої, для надання якої теж задіяна і величезна кількість людей, і великі енергооб'єкти, і потрібно було проводити ремонтну кампанію. Ви всі прекрасно бачили, скільки ушкоджень, принаймні за минулий рік, зазнала енергетична система. І тому вже на кінець минулого року ситуація склалася досить плачевна з неплатежами за електроенергію. В той же час тут хочеться зазначити, що мораторій був знятий не по всій Україні, були визначені, що мораторій продовжує свою дію на територіях, які віднесені до територій, де проходять бойові дії. Також споживачам, майно яких зазнало ушкоджені, які повідомлять про це свого постачальника, нададуть підтвердження цього, їм також не буде відключатися електроенергії. За інформацію Національної комісії, яка здійснює державне регулювання в сфері енергетики і житлово-комунальних послуг, на сьогоднішній день, вірніше, на кінець грудня 2023 року, заборгованість за електроенергію становить вже майже 10 мільярдів гривень. І що тут хочеться сказати? З однієї сторони, зрозумілим є, коли це прифронтові території, в яких постійно обстріли, в яких відбувається міграція внутрішня, це переселенці. Але дуже дивною складається ситуація, коли регіони, в яких взагалі не було обстрілів, є в топах боржників. Тому рішення, звичайно, було непростим, і Національна комісія, і Кабмін прийняли таке рішення в зв'язку з тим, що і енергетичний сектор також треба підтримувати, і ми всі споживачі, так само споживач, ми повинні розуміти, що за цю послугу ми повинні сплачувати, а не відноситися до неї так, як вона просто повинна бути і надана безкоштовно. А хто в топі боржників? Які міста або регіони? Ну, ми вже називали Харківську-Запорізьку область, але тут ситуація зрозуміла. Так? Це, я думаю, казали всі розуміють. Про ті, які не обстрілюються. В топах боржників, допустимо, Чернівецька область, 1,2 мільярди гривень, де, слава Богу, не було жодного прильоту і жодного обстрілу. Так само Київ, Київська область. Так, ситуація в Києві періодично, ми все-таки зазнаємо обстрілів, однак ми можемо з впевненістю говорити, що в нас достатньо якісна і достатньо хороша протиповітряна оборона. Економічна ситуація, ми розуміємо, що складна по всій території України, але порівняно з початком війни вона вже трішечки стабілізувалася, тому ми б хотіли все-таки, закликаємо споживачів повернутися до розуміння того, що за спожиту електроенергію потрібно намагатися сплачувати. Ми, як енергетики, зі свого боку робимо все для того, щоб цю електроенергію постачати до наших споживачів. Привели
величезну ремонтну кампанію. Робимо все можливе для того, щоб не було відключень. Як ви бачите, в нас вже половина опалювального сезону пройшло, і в нас досі не було планових відключень. Відключення, які були, вони були, на жаль, тільки в прифронтових територіях через обстріли і на територіях, де зазнавали, допустимо, якихось ушкоджень через погодні умови. Хотіла б уточнити цифри. Загальний борг складає 30 мільярдів гривень. За електроенергію 9,7 мільярдів гривень. Я зараз не готова за всі комунальні послуги, я говорю за свою зону відповідальності. Тоді перейдемо до процедури відключення. От як це відбуватиметься? Чи матимуть люди, чи отримуватимуть, по-перше, попередження? Скільки часу боржників є на оплату, щоб сплатити і не платити потім пеню? Мінімум за 10 днів постачальник електроенергії повинен повідомити споживача, якщо планується відключення електроенергії. Якщо за цей період споживач заплатив суму боргу або уклав договір про реструктуризацію боргу, є зараз така можливість. Тобто, якщо споживач з постачальником домовилися, уклали договір, розписали план погашення накопиченого боргу, то тоді відключення теж не відбуватиметься. Також споживач може бути не згодний з тими сумами нарахувань або з іншою інформацією, яку надає йому постачальник. Тоді він звертається до постачальника за роз'ясненням, якщо не згодний, звертається до суду, і поки триває ця процедура, також не може бути здійснене відключення. Є вже у вас якісь розрахунки, прогнози, за який час покрити цю суму боргу плануєте? Це, напевно, більше питання до Національної комісії, що регулює, здійснює регулювання в сфері енергетики та житлово-комунальних послуг. Вони точно здійснювали такі розрахунки. Однак ми будемо намагатися робити, скажімо так, цю роботу так, щоб вона не завдавала шкоди ні споживачам, але в той же час і забезпечувала енергетичним компаніям їх роботу, тому що працювати без будь-яких надходжень, постачати електроенергію, не отримуючи за це оплату, це також не може тривати вічно. От чому я і питала, що які наслідки можуть бути, якщо такий борг буде лишатися або він буде зростати? Звичайно, це порушує роботу енергокомпанії, це впливає на їхню, скажімо так, життєдіяльність, це впливає на проведення ремонтної кампанії, на проведення відновлення. Ми намагалися усіма силами з залученням і коштів від державного бюджету, і з залученням коштів наших партнерів здійснювати ремонт, здійснювати відновлення. Але ж ми повинні все одно потрішечки повертатися і до ринкових відносин, в яких ми зараз функціонуємо. В нас діють всі правила, і енергокомпанії, вони працюють по правилам ринку. І так само і споживачі повинні, принаймні, не зловживати тією можливістю, яка була їм надана, коли було прийнято мораторій на відключення. І ще також хотіла б зазначити, що після сплати боргу споживачі повинні бути підключені на протязі 3 днів в містах, 5 днів в селах. І ми думаємо, що енергокомпанії, постачальники будуть забезпечувати це. Однак Кабміном передбачено цю процедуру діалогу між споживачем і постачальником для того, щоб ми по мінімуму все-таки відключали споживачів за несплачену електроенергію. Пані Світлана, я вам дякую за вашу розповідь і за ваш час в нашому ефірі. Це була Світлана Грінчук, заступник міністра енергетики України.